добровольці на Росії закінчилися, вже закінчилися, по-моєму, так? Там дуже і дуже нежвавий цей потічок добровольців, а от дурнів на Росії було завжди багато. І я не виключаю, що їх буде ще більше, бо російська агітація, пропаганда, російське інформаційний політичний простір роблять все те, щоб якомога більше на Росії було бідних і нерозумних людей. Оці нерозумні істоти, звичайно, вони можуть поповнити і бідні, яким залишається лише один варіант, як поправити своє становище, то, звичайно, вони можуть поповнити чергові лави і чергових смертників, яких наберуть за великі і дуже великі гроші. Я не виключаю, що у Трошева щось вийде, якщо він отримає зараз той бюджет, який свого часу був в руках Пригожина, і спробує в черговий раз оголосити якийсь набір. Звичайно, це не буде так. Тут не буде такого романтичного походу за щастям, як це було ще рік тому, півтора роки тому. І він лише може так, вся пропаганда може зводитися до того, що наша команда смертників набирає чергових істот, те, щоб утилізувати їх в українських полях. Тобто саме так звучатимуть найромантичніші тези, які будуть красиво виписані з усіма тими алюзіями до того, що давайте отримаємо власність землі на Одещині, на Миколаївщині, Херсонщині чи де-інде на інших територіях України. Всі розуміють, що дискредитувала себе компанія Вагнера, дискредитувала не лише на політичному там рівні в окремих, вона дискредитувала себе по кількох напрямках, і основний напрямок — це те, що вона дискредитувала себе як ті люди, ті воїни, ті професіонали, які здатні робити військову роботу. Вона показала, що вони не є ні професіоналами, ні воїнами, і за великим рахунком вони не є людьми, в тому числі в військовому мистецтві. Тому, звичайно, я сумніваюся, що вони матимуть успіх в цьому наборі, але ще одне, на що хотів би звернути увагу: Путін даним дорученням Трошеву наступає на ті ж граблі, від яких вони намагалися позбавитися, і від яких намагається досі позбавитися військове керівництво, вище військове керівництво, а саме від неконтрольованих централізованою військовою владою, тобто Шойгу і Герасимовим, неконтрольованих підрозділів, якими були свого часу підрозділи Вагнера, якими були інші підрозділи і так звані приватні військові компанії. І на сьогоднішній день знову добровольчий рух, який буде, можливо, буде створений в якомусь вигляді, в якійсь кількості, він так само буде абсолютно неконтрольованим, і він створюватиме ті самі проблеми, які були створені вже раніше і які наразі, можна сказати, що вони продовжуються оцією заявою, яку сформулював Путін. Пане Іване, я вам зараз скажу, що таке добровольці по-російськи. Комерсант пише про те, що в російських військоматах все ж таки створено черги. Значить, компанії масово подають дані о військовозобов'язаних. Газета «Комерсант» опросила компанії, які займаються аутсорсингом, введенням воєнного учету, і розказують, що російські військкомати не справляються з об'ємом документів з даними военнообязанных, потому что с 1 октября, когда в России стартует осенняя призывная кампания, вступает в силу поправки к кодексу об административных правонарушениях, предусматривающие штрафы до 500 тысяч рублей для юридических лиц за нарушения, связанные с воинским учетом. И это в один бік, а в інший бік им надают можливість, от це погашення цих 500 тысяч, 500 тысяч – це 5, десь близько 5 тисяч доларів. І от пояснюється, це ніякі не добробати, це ніякі не мотивовані, це люди, це правопорушники буквально, які хочуть вирішити у такий спосіб. І російська влада робить все для те, щоб легалізувати цих правопорушників. Ну, звичайно, зробити з людини злочинця і потім користуватися тим – це традиція тоталітарного суспільства, яке глибоко пронизало всю Росію, починаючи від Радянського Союзу і дотепер. Тобто кожен з них
злочинець, ось у тебе можливість спокутувати свою провину або якимось чином позбавитися від наслідків відплати за цей злочин, то розплати за цей злочин. Ти йдеш воювати відповідно, бо завданням номер один для кожного росіянина зараз є покласти своє життя за Путіна і за його майбутнє. Тому, звичайно ж, Росія шукає і шукатиме варіанти, яким чином більш чи менш естетично, більш чи менш грубо, але загнати росіян, десятки тисяч і сотні тисяч росіян на українські фронти. Вона шукає, можливо, вона знайде. Я не знаю, наскільки там зараз черги стоять у військкомати, бо, ну, по-моєму, аргументів у росіян, і вони чують ці аргументи, залишається більше на те, що краще у в'язниці, але живим, краще нести покарання, але залишитися живим, аніж отримати квиток, по суті, в один кінець. Ми пам'ятаємо ті цифри і ті пропорції. На сьогоднішній день в українських фронтах загинуло близько 300 тисяч. Вже цифра наближається до 300 тисяч, 280 тисяч російських вояків. Ті, які могли б жити, могли б там приносити якусь користь своїм сім'ям, могли б існувати на Росії в якомусь тому чи іншому вигляді. Але зараз ми бачимо, що ці істоти загинули. І при таких темпах за півтора роки загинула, я нагадаю, росіяни атакували приблизно з 250, можливо, 300 тисяч, ті, які були розташовані довкола українських кордонів, і частина з них, близько 200 тисяч, зайшло в Україну в лютому 2022 року. То, в принципі, спочатку закінчилась професійна армія, потім закінчилися ті мобілізанти, яких набрали восени і взимку минулого року, і ми розуміємо, що зараз у них активно добігають рештки вже тих, кого набирали впродовж всього цього часу. Тобто їм треба постійно їх оновлювати. Вже половина оновлена. Вони живуть, ну, в кращому разі, у них лотерея звучить приблизно наступним чином. Один з трьох, що ти загинеш впродовж року. От ти вибираєш сірничок, або той, який довгий, ти виживеш, їх два, і короткий, один з трьох, да? Коли ти не виживеш і не доживеш до наступного нового року. От вони грають таку лотерею. Ці темпи утилізації росіян, звичайно, вони не додають їм аргументів для того, щоб стояти в черги військкомати. Я прогнозую, що росіяни таки будуть шукати і будуть знаходити варіанти, яким чином можна опиратися, яким чином можна протестувати проти того, щоб їх силою, силоміць забирали в армію. Якщо на це не здатні будуть чоловіки, на це будуть вапящі жінки і діти зважуватися, які, можливо, додаватимуть мужності чоловікам, саме так сформулюю, ставати за своє, боротися за своє майбутнє. І це майбутнє точно не полягає в тому, щоб загинути в українських полях.